Уявіть бізнес, який існував ще до того, як пророк Мухаммед народився, до того, як вікінги вперше висадились на берег Ірландії, до того, як взагалі з'явилося сучасне розуміння бізнесу. Такі бізнеси існують і в сьогоднішньому сучасному світі, тому нам стало цікаво дослідити це питання. Адже ми живемо в епоху, де стартапи гинуть за рік, корпорації-гіганти зникають за десятиліття, а середня компанія зі списку S&P 500 здатна існувати більш-менш за 20 років. На цьому тлі є бізнеси, які налічують сотні років, а певні понад 1000. Як вони це зробили? Що вони знають про виживання, чого не знаємо ми? Сьогодні ми вивчаємо п'ятірку найстаріших бізнесів планети. Одразу попередимо, Японія тут домінує, і це не випадковість. Але є і Австрія, Франція, Ірландія, Німеччина. Кожна з цих історій – це урок вміння тримати планку, адаптуватися і розвиватися, незважаючи на обставини. Починаємо. Бізнес перший. Конго Гумі. Японія. 578 рік. 578 рік нашої ери. Рим щойно впав. Карл Великий ще не народився. А в Японії починається бізнес, який проіснує майже 1500 років. Принц Японії Шотоку захотів побудувати буддійський храм. Грандіозний, гідний нової релігії, яку він просував по всій країні. Проте він мав проблему. В Японії не існувало жодного майстра, який би вмів будувати буддійські храми. Взагалі жодного. Тоді принц зробив те, що зробив би будь-який розумний керівник. Знайшов спеціалістів там, де вони є, і запросив корейських теслярів із буддійського королівства Пекче. Одного з них звали Шігеміцу Конго. Вони побудували храм Шітено-Джі в сучасній Осаці, перший буддійський храм в історії Японії. А потім Шігеміцу Конго вирішив залишитись в Японії і заснував компанію під своїм ім'ям. Певної миті він передав справу синові, той своєму синові, і так тривало надалі. 40 поколінь поспіль. Лишень уявіть це число. За ці 14 сторіч компанія пережила все, що тільки можна уявити. Громадянські війни, землетруси, епідемії, реставрацію Мейджі, яка буквально знищувала буддійські храми тисячами. Другу світову. До речі, про Другу світову. Коли розпочалась війна, то будівництво храмів зупинилося цілком. Країні було не до релігійної архітектури. Що роблять Конго Гумі? Вони починають виготовляти труни. Попит, на жаль, колосальний. Бізнес вижив. Після війни відбудовують храми. Знову, бо роблять це вже понад 1000 років. 38-ю керівницею компанії стала жінка Йошіє Конго. Це відбулося в 1930-ті роки, коли її попередник наклав на себе руки після тайфуну, який зруйнував 5-поверхову пагоду. Вона підняла компанію, відбудувала пагоду і передала справу далі. Але навіть ця компанія, попри свій сталевий характер, не витримала одного – японської економічної кризи. За великий борг, замало нових замовлень. 2006 року Конго Гумі увійшла до складу будівельного холдингу Такамацу. Це кінець? Ні, компанія досі існує як окремий підрозділ. 110 працівників, десятки мільйонів доларів прибутку на рік. І один із нащадків родини Конго з 41-го покоління досі має титул головного Теслі. Бізнес другий. Нішіяма Онсен Кейюнкан. Японія, 705 рік. 705 рік нашої ери. Японія. Молодий аристократ Фуджівара Махіто мандрує горами префектури Яманаші і знаходить гаряче джерело. Він би міг пройти повз, але вирішив збудувати онсен – традиційний японський готель із гарячими лікувальними ваннами. І це рішення було таким мудрим, що живе досі вже понад 13 сотень років. Нішіяма Онсен Кейюнкан – це офіційно найстаріший готель на світі за версією книги рекордів Гіннеса. Але це не музей і не атракція, а чинний готель, де можна забронювати номер просто зараз. Серед гостей за всі ці роки – самурайські воєначальники, японські шогуни, дійсний імператор Нарухіто. Легенда каже, що саме Токугава Іеясу, людина, яка об'єднала Японію, приїжджав сюди двічі і, можливо, зустрічався тут зі своїм шпигуном, який працював як агент у ворожій армії. Готель горів 1909 і 1916 років.
років. 1925-го на одну з будівель упала скеля. 1982-го налетів потужний тайфун. Щоразу вони відновлювали весь готель. 52 покоління однієї родини, і потім трапилося щось незвичайне. 2017 року ніхто з членів родини засновників не захотів розвивати бізнес. Уперше за 1300 років. Тоді президентом став Кенджіро Кавано, не родич, а просто людина, яка прийшла до готелю 1984 року 25-річним ремонтником і пропрацювала там усе своє життя. Попередній власник викликав його до кабінету одного дня і сказав: «Ти береш це на себе». Кавано каже, що 6 місяців не міг прийняти рішення, за висока відповідальність, але погодився. Сьогодні в готелі є 37 номерів, 6 гарячих джерел, персонал у кімоно і негласне правило, яке передають від покоління до покоління: ніколи не розширюватися, тільки вглиб, у якість, ніколи вшир. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Бізнес третій. Санкт-Петер-Штифт Кулінаріум, Австрія. А тепер залишимо Азію і перемістимося до Зальцбурга. Оскільки ж маємо машину часу, то оберімо 803 рік. Карл Великий, імператор з Заходу, найвпливовіша людина свого часу, має наближеного науковця на ім'я Алкуїн Йорський. І ось цей Алкуїн у своєму листі до Карла згадує про один заклад при монастирі Святого Петра в Зальцбурзі, де подають їжу і вино. Ця згадка є офіційним народженням найстарішого ресторану Європи. Санкт-Петер-Штифт Кулінаріум, так він називається сьогодні, розташований буквально у стінах Бенедиктинського аббатства у самому серці старого міста. Частина будівлі вирубана просто у скелі. Хто тут бував? За переказами, Христофор Колумб, Йоган Фауст, так, той самий із легенди. Моцарт, він народився в Зальцбурзі і, звісно, знав це місце. На верхньому поверсі колись жив його сучасник, композитор Міхаель Гайден. І тепер там приватна обідня зала, названа на його честь. У наполеонівські війни тут розташовували французьких солдатів, тому заклад тимчасово не працював. А 2003 року ресторан офіційно відзначив свій 1200-річний ювілей. У цій історії нам найсильніше подобається ось що. Власники, хоча й були різні, продовжували підтримувати бізнес. Вони не перетворились на музей із ламінованим меню. Навпаки, 2020 року запустили дві абсолютно різні концепції під одним дахом. Адхундрат und Drei – це вишуканий ресторан для гастрономічних шанувальників з 2 зірками Го і Мійо. Петер – це розслабленіший, сучасніший заклад із австрійською і середземноморською кухнею. Серед сучасних гостей усі можливі відомі політики, спортсмени, кінозірки. Ресторан і далі залишається першою адресою Зальцбурга, коли йдеться про відповідь на туристичне запитання, куди варто податися. 11 зал, 620 місць і щовечора концерти творів Моцарта в барочній залі. Історія у буквальному сенсі на кожному кроці. Бізнес четвертий. Штафельтергоф, Німеччина. Рухаємося до Німеччини на річку Мозель 862 року. Каролінгська династія, та сама з якої походить Карл Великий, дарує земельну ділянку в містечку Крюв аббатству. Причина проста і прагматична. Монастир потребує джерела доходу, а земля ця чудово підходить для виноградника. Так народжується Штафельтергоф, 7-ме за старістю підприємство на світі і найстаріший чинний виноробний заклад Німеччини. Упродовж подальших майже 1000 років тут виробляли вино при монастирі, аж до 1805 року, коли після наполеонівських воєн церковні землі по всій Європі почали переходити у приватну власність. Ділянку купив Петер Шнайдерс, і відтоді нею володіє 7 поколінь однієї родини. 1890-го додали дистилярню, 1960-го – гестгаус для туристів. Сьогодні Штафельтергоф – це повноцінний сімейний бізнес. Виноробня, де роблять рислінки, піно-нуари з тих самих пагорбів над Мозелем. Дистилярня з фруктовими бренді і маленький готель, де можна переночувати просто серед виноградників. Поточний власник Ян Матіас Кляйн. Він знає кожну лозину на цьому схилі і знає, що під його ногами земля, яку обробляли ще при дворі Карла Великого. Якщо хочете випити вина з місця, яке налічує понад 1160 років, то воно є у продажі. Пляшок із такою історією більше немає ніде на світі. Бізнес п'ятий.
Шонс-Бар, Ірландія. І наостанок Ірландія, місто Атлон, 900-й рік. Є людина на ім'я Луан Мак Луйгдах. Він живе біля великої переправи через річку Шеннон, найдовшу річку Ірландії. Через цю переправу йдуть усі – торговці, воїни, паломники. І Луан приймає рішення, яке виявиться дуже мудрим. Він відкриває корчму. Це місце є тим, що сьогодні називають Шонс-Бар, 900-й рік. Це до нормандського завоювання Ірландії, до появи ірландського віскі. До речі, про віскі ми зробили окреме відео на каналі Історія на тарілці. До того, як взагалі стало відомо, що існує Америка, а паб досі відчиняє двері щоранку. У 1970-ті роки під час ремонту у стінах знайшли плетені конструкції з лози і кінського волосу. Це типова техніка будівництва 9-го сторіччя. Ці фрагменти тепер зберігають у Національному музеї Ірландії. А книга рекордів Гіннеса офіційно підтвердила, Шонс-Бар – це найстаріший паб Ірландії. Деталь, якої неможливо вигадати, підлога у пабі трішки нахилена в бік річки Шеннон. Це не дефект, засновник Луан так це спроєктував, щоб вода від повені стікала назад до річки сама. Підлогу охороняє держава як пам'ятку архітектури, тому її не можна змінити, і щодня насипають свіжу тирсу. Сьогодні у пабі зберігають список майже всіх власників від 10-го сторіччя. Нині Шонс-Бар – це живий заклад з традиційними концертами ірландської музики, власним віскі під маркою Шонс і баром зі справжнім каміном. А Тімі Донован, бармен з 50-річним стажем, досі наливає тут пінти. І так, є скептики, які ставлять під сумнів датування 900-м роком. Але знаєте що? Ця полеміка тільки додає місцю легендарності. Навіть суперечка навколо віку цього закладу старша за більшість ресторанів на світі. Отже, що між ними спільне? Перше, вузька ніша. Жодна з цих справ не намагалася стати всім для всіх. Конго Гумі будувала тільки храми. Кеюнкан – це тільки один готель. Штафель Тергов – тільки це аббатство і ця земля. Вони не масштабувалися агресивно, вони заглиблювались у якість і розвиток. Друге, адаптація без зради самим собі. Конго Гумі робила труни під час війни, але залишалась дереворобним підприємством. Сант-Петер змінили інтер'єри меню, проте залишились у тих самих стінах. Суті не змінювали, змінювали форму. Всі 5 намертво прив'язані до конкретного фізичного місця. Не бренду, не продукту, а місця з аурою. Це неможливо скопіювати і неможливо перенести. І наостанок одне запитання, яке ми залишимо для вас. Яка з компаній, котрі існують сьогодні, доживе хоча б до 2100 року? Що вона виробляє? Де розташована? Якщо ви маєте припущення, то напишіть про це у коментарях. Нам було б цікаво почути вашу думку. А на цьому на сьогодні все. Побачимося за тиждень.